От. В цій ситуації, все-таки, коли ми говорили, я починаю спочатку, по продажу, була попередня думка така, що чи може долучитися до цього проєкту ЮТБ. Я кажу, реально може. Але є проблема, що воно є комунальна власність, власність обласної ради, ви це знаєте. І порадившись з паном Миколою, порадившись з Норманом, ми тоді вирішили пройти нормальний механізм, як увійти. Це входження в товариство з обмеженою відповідальністю. Практично ми обходимо всю ту величезну групу народу, ми входимо в цю структуру і практично ми стаємо засновниками і плюс учасниками, плюс з конкретним майном. Наприклад, відразу от інформую вас, 30 червня, тому що про це трошки затягнувся, ви зрозумієте, що депутатський корпус дуже специфічний. І скільки мені коштувало здоров'я і всього іншого, це вже мої проблеми. Для того, щоб з кожним особисто зустрічатися, але все раз кажу, це мої проблеми, щоб вони це підтримали. І от останнє рішення, наприклад, 30 червня цього року, це знову ж таки зміна до попереднього рішення. Для того, щоб передати майно, треба заплатити податки. Як наші юристи і бухгалтерани працювали, все рівно є механізм оподаткування. І на сьогоднішній день останнє рішення написано, щоб передати в статутний